сьогодні парламент буде виконувати свою основну роль рухати нас на крок вперед до Європейського Союзу. Ми отримали перелік вимог, перелік рекомендацій від Європейської комісії щодо того, що ми повинні виконати для того, щоб зберегти статус кандидата. І ми активно починаємо над цим працювати. Сьогодні ми голосуватимемо антикорупційну стратегію. І, звичайно, партія «Голос» і фракція «Голос» підтримує її. Більше того, що велика кількість пунктів цієї антикорупційної стратегії вже є виконаною. Тому ми показуємо, що ми рухаємося вперед. Сьогодні винесуть Стамбульську конвенцію, ратифікацію цього документу. Це є надзвичайно важливим, але й суперечливим кроком. Тому будемо сподіватися, що буде все-таки підтримка в залі. У нас у фракції вільне голосування з цього приводу. Далі ми будемо голосувати закон про відходи. Це євроінтеграційний закон, який дозволяє нам зорганізувати і рамково вже визначити певні екологічні моменти, яким чином ми будемо рухатися далі для збереження екології. І, звичайно, буде закон про збереження лісів. Як ми знаємо, це болюча для України тема. Європейська спільнота також це визнає. І сьогодні ми проголосуємо закон, який допоможе зберігати наші ліси і буде захищати їх від вирубки та мародерства. Пані Кіро, щодо Стамбульської конвенції, певно, що сьогодні це буде таким найбільш резонансним рішенням парламенту. Що заважало так багато років це питання вирішити в парламенті, ратифікувати цю конвенцію? І от як сьогодні обійшли тему гендера? Як вона буде вирішена? Чи буде вона викликати протиріччя в сесійній залі? Насправді, найважливішим пунктом сьогодні в обговоренні Стамбульської конвенції є якраз це застереження, яке описав президент України в своєму поданні до парламенту. Кожна країна, яка ратифікувала Стамбульську конвенцію, ратифікувала її з уточненнями або з певними обмеженнями. Саме тому президент ще раз наголошує, що Стамбульська конвенція, яка перш за все направлена на захист жінок та чоловіків від домашнього насилля, перш за все направлена на боротьбу за рівність і за рівні можливості. Це те, що ліберальна партія «Голос» завжди відстоювала. Президент говорить про те, що жодні права людей в Конституції не змінюються цією конвенцією і жодні моменти, які стосуються зменшення прав людей, не будуть відповідати дійсності тут. Саме тому я думаю, що в такому вигляді з такими обмеженнями всі певні застереження, які були у опонентів Стамбульської конвенції, мають зникнути. Але, звичайно, ми розуміємо, що це дуже емоційний момент, і тому сьогодні будемо спостерігати за голосуванням. Я буду підтримувати. Пані Кіро, певно, що це не останнє засідання парламенту перед розглядом питання кандидатства України. На яких ще питаннях наполягає ваша політична сила? Яких від нас будуть очікувати європейці? Ну, я перша заступниця комітету з питань цифрової трансформації, тому у нас є великий перелік законів нашого комітету, які є переліком євроінтеграційних, і які необхідно прийняти для того, щоб показати, що ми не просто рухаємося в сторону Європейського Союзу, ми є флагманами у діджиталізації, ми є флагманами у цифровізації нашої країни і прикладом для інших країн. Тому я зі свого боку буду наполягати на включенні в порядок денний деяких євроінтеграційних законів з питань цифрової трансформації. Але ми велику кількість з них також вже прийняли. Ми будемо зі свого боку наполягати на моментах, які стосуються підтримки малого та середнього бізнесу. Ми вважаємо, що євроінтеграція – це такий процес, який передбачає, що український малий та середній бізнес має отримувати підтримку. Ми будемо, звичайно, наполягати на законах, які стосуються податків, які ми не хочемо їх збільшувати, і ми вимагаємо, щоб зараз з плече бізнесу зняли те навантаження, яке зараз на них є. Тому будемо дивитися, що у нас буде в наступних засіданнях перед кандидатством. Наша головна задача зараз – показати свої наміри, показати активну роботу і добру волю. Кожен крок, який робить парламент зараз, має бути кроком вперед до Європейського Союзу.